вбивча стихія. України пронеслися урагани. У Києві є загиблий. Які ще регіони постраждали і скільки долатимуть наслідки? Цифрові баталії. В Україні пророкують нові хакерські атаки. Чим можна відповісти на кіберзагрозу? І як в Ізраїлі навчилися вигравати у віртуальних війнах? Більше не фантастика. У німецьких школах замість реальних учнів на уроках сидять роботи-аватари. Чия ідея і чи всі школярі можуть скористатися нею? Шалена спека. В Аргентині через рекордно високу температуру горять ліси, не витримують електромережі та журналісти. Як рятується країна? Вертеп на злобу дня. У Харкові водили козу зі сценками про вакцинацію, професійними співами та військовим оркестром. Як на щедрувальників реагували містяни? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Ураган на ніч. Україну накрило потужними вітрами. Буревії валили дерева та електроопори, блокували дороги та залишали тисячі людей без світла. І це не найгірше, що накоїла стихія. У Києві через неї загинув чоловік. І чому стався цей трагічний випадок та які ще регіони досі оговтуються від наслідків природного лиха? Про все розкаже Ярина Марків. Розібрав ялинки, пошматував стяги, позривав дахи, повалив стовпи, дерева, а ще забрав життя. Сьогодні вночі шквальний вітер накоїв лиха по всій країні. Тут, у Святошинському районі столиці, на вулиці Верховині, на автомобіль впало дерево і затисло водія та пасажирку. Жінку взялись витягувати із машини очевидці ще до приїзду рятувальників. А от витягти з пастки чоловіка і ДСНСникам не вдалося самостійно. Викликали на підмогу автокран. Аж надто велике впало дерево. Водія деблокували із автівки вже мертвим. З машини залишилось налісник, знаєте так? Дах розбитий, вікна розбиті, передок розбитий, зад розбитий. Ну, а так воно впало аж сюди. А дерево там було, з того боку? Ну, з того боку, так. Наталія теж живе на цій вулиці. Гадає, лиха б не сталося, якби дерево вчасно зрізали. Та й машину припаркували неналежно. Це дуже старе дерево. Я так думаю, що люди просто приїхали на декілька хвилин. Бо взагалі на тому місці зазвичай надовго не залишають машини, бо там в'їзд. Тому це їм просто так настільки не пощастило. Упродовж ночі столичні ДСНСники виїжджали ще на 4 схожі виклики. Та негода вирувала не лише в Києві. У 16 областях без електрики залишилися близько 1500 населених пунктів. З них 40 – на Черкащині. У регіон надвечір увірвався шпаркий вітер з градом та блискавками. Стихія накрила 3 райони. Комунальники досі розбирають завали на дорогах. Найбільше постраждав парк Сосновий Бір. Дійсно, є багато повалених дерев. Ми це все усунемо, ліквідуємо. На Рівненщині електродроти пообривало майже у 2 десятках сіл. І це не єдина біда. Аномальні снігопади, град та шквальний вітер. Шквальним вітром ламало дерева та перекривало автомобільні дороги. Та попри таку негоду, українці почуття гумору не втрачають. Кажуть, напередодні по всій країні прокотився ялинкопад. Буревій повалив з десяток новорічних дерев у містах і селах. Головній красуні Кролевця, що на Сумщині, не допомогли навіть 6 тросів кріплення. А ялинка в полтавських Лубнах встояла. Щоправда, лише наполовину. У соцмережах жартують – дерево вирішило зайнятися йогою. А у Києві повстав сміттєвий бак. Сильний вітер допоміг контейнерові втекти з майданчика та потерти з собою автівки. Настрою додали українцям і синоптики. Вони застерегли усіх, хто важить менше 60 кілограмів, не виходити на вулицю, бо здує. Ірина Марків, Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер. На Україну можуть чекати серйозніші кібератаки, ніж та, що сталася в ніч на п'ятницю. Про це повідомило агентство Reuters із посиланням на експертів галузі. Фахівці попереджають, цілями хакерів можуть стати енергетичні підприємства, банки та лікарні. Протистояти таким загрозам навчилися в Ізраїлі. Там діє ціла державна структура, яка веде війну у кіберпросторі. І навіть армія бере участь у віртуальних битвах. Ізраїльський досвід вивчав Антон Готліб.
Атака на українські сайти показала всю вразливість державних інфраструктур. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Ніколи ще ця приказка не була на часі так, як зараз. Збуваються найгірші передбачення фантастів. Тотальна цифровізація породила нову загрозу, яка, можливо, страшніша за будь-яку зброю. Ось, до прикладу, мій смартфон. У ньому є доступ до мого банківського рахунку, інформація про моє переміщення як всередині країни, так і за кордоном, про відвідування лікарів, будь-які персональні дані, включаючи паролі та фотографії документів. Якщо якомусь зловмиснику вдасться зламати захист цього пристрою, він отримує доступ до мого особистого життя. До таких його подробиць, про які я, можливо, уже й не пам'ятаю. Це особиста інформаційна скринька Пандори. Але загрози особі – це ще півбіди. Звісно, фото, викладене в Інстаграмі, може багато розповісти фахівцеві. Та це навряд чи стане загрозою національній безпеці. Часи, коли хакери зламували лише банківські рахунки або викрадали особисті дані, давно минули. Тепер кіберпростір – це поле бою, де борються держави. Вже немає потреби порушувати чужу повітряну межу, щоб розбомбити електростанцію. Можна проникнути в її системи управління та знеструмити ціле місто. Ми маємо розуміти, сьогодні в кіберпросторі вже не просто скоюють злочини. Там триває справжня війна. І групи хакерів, організації чи уряди намагаються отримати доступ до критично важливих систем своїх супротивників, щоб узяти їх під контроль. І якщо їм це вдається, вони можуть зруйнувати все. Або вимагати колосальні гроші за те, щоб не руйнувати. Навіть Ізраїль з його надсучасними технологіями не зміг уникнути таких проривів. Декілька місяців тому хакери зламали системи безпеки однієї з великих лікарень і заблокували доступ до архіву, вимагаючи викуп за розблокування. Усі документи довелося відновлювати вручну, операції були скасовані, а всім госпіталям наказали робити копії на папері. І це, мабуть, досить м'який наслідок зламу. Якщо хакерам вдається обрушити якусь інфраструктуру, це негайно позначається на повсякденному житті. З тієї ж причини все діє онлайн. Поклали банківську систему, люди не можуть користуватися кредитними картками та починається хаос. Відключили світлофори, місто захлинається у заторах. На будь-якому рівні будь-яка подібна дія одразу впливає на звичайних громадян. Втім, єврейська держава давно не веде кібервійни на рівні окремих організацій чи банків. Створено національний центр кібербезпеки. В армії діють підрозділи, завдання яких – боротися з хакерами у віртуальному просторі. А головне – треба не лише захищатись, а й переходити в наступ. Хакерські атаки на іранські ядерні об'єкти, параліч нафтової галузі Тегерана і навіть перше у світі використання бойового комп'ютерного вірусу – це справа рук ізраїльських спецслужб. Тут давно зрозуміли – у змаганнях снаряда та броні завжди програє броня. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Сучасний центр управління державної охорони має з'явитися в Україні. Про це розповів президент Володимир Зеленський під час урочистостей з нагоди створення управління. За його словами, технічне забезпечення – один із головних напрямків у концепції розвитку УДО. А наступним кроком має стати підвищення зарплат, адже від працівників держохорони залежить безпека багатьох високопосадовців, зокрема і під час візитів на лінію розмежування на Донбасі. Всі ми і глави іноземних держав, які відвідують Україну, знають, що можуть почуватися в безпеці. У Києві, у Дніпрі, у Львові, в Харкові, на вершинах Карпатських гір, на узбережжі Чорного моря. І дуже важливо, і у нас дійсно було багато гостей, багато делегацій, які приїхали і відвідували схід нашої держави, який борониться нашими військовими. 18 сценаріїв на випадок російської агресії проти України підготували у Вашингтоні. Про це розповіла заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд. Втім, подробиць жодного з них не розкрила. Каже, Штати сподіваються на дипломатичне вирішення і працювати над письмовою відповіддю росіянам щодо гарантій безпеки. Водночас в українській розвідці стурбовані ймовірним приводом для агресії. Там заявляють, ворог може звинуватити Києву за застосування хімічної зброї. За даними наших військових, до окупованої Горлівки на концерн «Стирол» противник доправив пошкоджені ємності з аміаком, що нині випаровується. І це загрожує екологічною катастрофою. Більше про ситуацію на Донбасі розкаже Руслан Сміщук.
Луганщина – передова в районі окупованого Первомайська. Цього тижня – одна із найскладніших та найнапруженіших ділянок фронту. Днями тут стався потужний обстріл армійських позицій. Все почалося із того, що двійка ворожих снайперів почала, як тут кажуть, кошмарити військових. Оце що за СД-шки так непогано працював, тому що в СП-шку попадав не дуже так чітко. Ну, три постріла таких нормальних було. Але невдовзі ймовірне місце снайперів виявили і від душі туди, як кажуть армійці, насипали. Прикриваючи своїх стрільців, ворог застосував заборонені калібри. Об'явився не снайпер, не знаю, який їхній чи той дальніх сусідів. Начав потім працювати. Перед цим почали з ПКМ. Ми їх вичислили. Вильнули пару раз, дали відсіч. Вони поняли, що ми поняли, пожалувалися своєму вищому начальству і сюди почали працювати нони. Але крім самоходок, супротивник використовував і інше, теж заборонене озброєння. Були недольоти. У мене таке враження, що нічогось там не вистачало. Може, порох поцарів. Розстріляли, перестали і потім після недольотів. Перестали, але почали накривати 82-кою. Вони прицільно вичислювали нашу техніку. Міномет працював по нашій техніці. Вишукував наші посадці. Ну, слава Богу, не вийшов, не знайшов. А так, що ще сказати? Ну, стріляли дуже довго. Це вже була година 10-та, до 10-ї вони пострілювали. Ми трошки відстрілювалися. Для більшості вояків такі обстріли не є чимось унікальним. Але не для Івана. Сьогодні ми на перший день, який я приїхав на позиції, от 18 грудня випустився з вищого військового навчального закладу. Хлопець – офіцер-психолог і тільки-но почав службу. Каже, що стати військовим психологом вирішив після того, як зіштовхнувся із постраждалими від бойових дій армійцями. Думка з психологією у мене виникла тоді, коли я там на першому курсі потрапив до шпиталю. От, і тоді такі тяжкі роки були для нашої країни, дуже багато було поранених. І я зрозумів, що таким людям потрібна допомога і з ними потрібно працювати. Що ж до загальної ситуації на фронті, то зараз вона дещо стабілізувалася. З Луганщини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Врегулювання конфлікту на Сході має стати одним із головних питань для парламенту у перший же пленарний тиждень нового року. Про це заявляють в опозиції. Там назвали законопроєкти, які вважають пріоритетними. Звісно, питання завершення війни, питання розблокування Мінського протоколу і ті закони, які подала наша фракція для того, щоб достичь міра. Социальный вопрос, увеличение зарплат медикам, увеличение выплат на рождение детей. То есть то, чего ждут люди, а не какие-то политические декларации, которыми изобиловал весь предыдущий политический сезон. И, собственно говоря, из-за чего и монобольшинство дискредитировало работу парламента в целом. Трагедія в Карпатах. Під час сходження на Говерлу загинула туристка з Одещини. Ще двоє травмувалися. Мандрівники вирішили піднятися на гору, аби попити кави на вершині, але через відлигу схили покрилися кригою. На гору люди майже піднялися, проте під час спуску послизнулися і полетіли вниз. Старша жінка померла на місці, її син та невістка зазнали травм і зараз у лікарні з переламами. Вона попередньо вдарилась головою до дерева. Там не так у скелесту поверхню, як вона просто впала і донизу впала головою до дерева. І тому травма голови, внаслідок якої, я так думаю, що наступила смерть. Найбільш ймовірно, що туристи проігнорували штормові попередження від рятувальників, так що останнім часом таких штормових попереджень було багато, і саме про обледеніння, і також про те, що дуже сильний вітер. У Києві заарештували занадто агресивного водія. Напередодні чоловік побив перехожого, бо той зробив йому зауваження через неправильне паркування. Спочатку кермувальник підняв опонента, а далі кинув його головою просто в асфальт. І лупцював, аж поки не втрутилися свідки. Потерпілого забрали до лікарні з відкритою черепно-мозковою травмою. Нападника суд відправив у СІЗО на 2 місяці, призначивши йому майже 1 мільйон гривень застави. Тест як квест. Сполучені Штати терміново закупили 500 мільйонів тест-систем на ковід. Вирішили роздавати їх жителям країни безкоштовно, щоб ті перевірялися вдома. У такий спосіб намагаються хоч якось врятувати ситуацію, адже черги у пунктах тестування були величезні, медики не справлялися.
Звідки такий наплив людей і чому влада допустила цю кризу? Щоб з'ясувати це, Дмитро Анопченко теж зайняв чергу на ковідну перевірку. Люди скаржилися. Неймовірно складно простий тест зробити. Казали, нервів вже не вистачає. Звісно ж, нервую. І це на свята. Хвилювалася за близьких. У мене батьки старенькі, боюся їх заразити. І все тому, що черги зробити тест в Америці були просто неймовірні. Не у кожного вистачало терпіння дочекатися. Свята, не свята, в будь-який день черги завжди величезні. Ну ось в ті людей, я думаю, 200, а то і 250. І це ми ще не у Вашингтоні, а на околиці міста. Якщо б я в останнього зараз запитав, за ким займати чергу, і дочекався моменту, поки в мене візьмуть тест, минуло би година, півтори, а може і навіть дві. І це дуже незручно, дуже холодно чекати. Ну а ще дуже небезпечно, адже поруч із тобою може бути хворий. У пунктах тестування пацієнтів приймають тільки за записом, просто з вулиці аналіз не здати. Але всі ці люди у нескінченних чергах якраз і мають свої 5 хвилин. Заздалегідь онлайн заброньовані, і попри це все одно доводиться чекати. Звісно ж, це бентежить. Я знаю, що по всій країні зараз нестача тестів, але ж люди мають бути обережними перед тим, як їхати додому, щоб побачити свої сім'ї. І потрібно вжити необхідних заходів, перш ніж їх обійняти. Треба берегти своїх близьких. Вимога тримати соціальну дистанцію, звісно ж, ще більше розтягує чергу. Спробували, щоб люди не мерзли на вулиці, організувати тестування просто в машинах, мовляв, і зручніше, ти з теплого салону не виходиш, і з іншими не контактуєш. Але ось, дивіться відео з місцевих новин. На дорогах, особливо на вихідних, утворювалася страшенна тиснява. Автівки охочих перевіритися блокували десятки кварталів. Ситуацію треба рятувати. Вирішили і лікарі, і місцева влада, і вмовили Білий дім повністю поміняти схему. Новий план не тільки радикально збільшити кількість пунктів для тестування, але й привчити американців перевірятися самостійно, замість того, аби у чергах вистоювати. З цих бусиків, припаркованих у людних місцях, вже роздають тест-системи для перевірки вдома. Все безкоштовно, бери скільки хочеш, і навіть жодних документів, що ти місцевий, показувати не треба. Це можливість запобігти хворобі. Якщо я раптом підхопила вірус, то заражу і своїх літніх батьків, і решту родини. А так, сама перевірюсь, треба буде, сама ізолююсь. Шкода тільки, що тест-систем так мало. Поки що за ними дійсно полюють. Але згодом домашні тести мають бути на кожному кроці. Джо Байден особисто розпорядився закупити 500 мільйонів. На додачу до ще півмільярда, які уряд вже придбав. Ба більше, вже цього тижня мають відкрити спеціальний урядовий веб-сайт. На ньому кожен охоче зможе замовити собі тест поштою. Відправлять його у конверті теж безоплатно, за рахунок держави. І ще одне нововведення. У Штатах вирішили безкоштовно роздавати людям і маски з високим рівнем захисту N95. І коли в американців їх буде вдосталь, планують з часом зобов'язати всю країну лише їх носити у приміщеннях. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Учень вдома, аватар за партою. Німецьким школярам, які через хворобу не можуть місяцями ходити до школи, допомагають роботи. Як працює ця система і чому так важливо врятувати дітей від ізоляції, розкаже Тетяна Логунова. На перший погляд може здатися, що діти цієї берлінської школи граються з роботом. Але ні, вони спілкуються зі своїм однокласником Джошуа. Через важку хворобу легень хлопчик щонайменше півроку не зможе ходити до школи. Я так скучив за школою. Він дає мені змогу її відвідувати. Він – це аватар, міні-робот, який сидить за партою замість Джошуа. Завдяки помічникові хлопчик бачить і чує все, що відбувається в класі. А ще може спілкуватися з учителькою та однокласниками. Він може подати вчительці сигнал, що я хочу щось сказати. Аватар блимає білим, і викладач розуміє, що я маю якісь запитання. Коли Джошуа захворів, батькам запропонували перевести його в спеціалізований навчальний заклад. Однак керівництво школи знайшло інший вихід. Директорка звернулася до чиновників і попросила їх купити для закладу аватар. Ми придбали для шкіл району 4 такі системи, адже це крок уперед у майбутнє. Завжди є і будуть учні, які з певних причин не зможуть брати участі в заняттях особисто. Завдяки аватару вони залишаться частиною шкільної спільноти. У парі з аватаром Джошуа займається вже декілька місяців. Результатом задоволені і батьки, і вчителі. Я дуже рада, що Джошуа вчить
змінюється і розвивається. Він вже читає, рахує, пише. Попри хворобу, він у колективі. Діти розмовляють із ним, разом сміються, а інколи навіть перешіптуються на заняттях. Джошуа полюбляє це діло. Лікарі обіцяють, що наступного навчального року Джошуа точно повернеться за парту. Тоді його аватар передадуть іншому учневі. Такі аватари – розробка норвезьких інженерів. Тож перші екземпляри сіли за парти саме у Норвегії ще декілька років тому. Нині ж їх тисячі аватари допомагають вчитися дітям у Швеції, Швейцарії, Великій Британії, Німеччині та інших європейських країнах. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». В Аргентині палають ліси, усе через нестерпну спеку. Вигріло майже 6 тисяч гектарів. Стихії протистоять близько сотні рятувальників, однак локалізувати вогонь не вдається. Упродовж тижня температура в країні тримається на познаці плюс 40, а подекуди і 45. Це рекорд для Аргентини. Спека нищить врожаї, не витримують електромережі, а журналісти непритомнюють просто під час прямого ефіру. Y aprovechando esto, lo que decíamos muy temprano en la mañana. Don Claudio, para... cerrame. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? No. Por favor. Bueno, ¿tuvo alguna dificultad, Carlos? Está al lado de un centro de testeos. Андрія Шевченка звільнили з посади головного тренера італійського клубу «Дженуа». Керівництво команди подякувало зірці українського футболу за співпрацю, яка тривала всього 2 місяці, хоча контракт із грифонами Шевченко підписав на 3 роки. Але у 9 матчах серії А його підопічні зазнали цілої низки поразок і заробили усього 3 очки. Тепер українцю мають виплатити 20 мільйонів євро компенсації за дострокове розірвання контракту. 600 кілограмів мистецтва, саме стільки важать брили льоду, з яких у центрі Львова створили скульптури. Над кожним витвором митці працювали 2 дні. Усе, щоб здивувати городян та гостей міста. Чи вдалося, знає Христина Гашенко. Ангел, вогонь зі сніжинкою, а ще льодовий танець фігур. Над своїми роботами 5 скульпторів у центрі Львова працюють вже 2-й день. Для кожної крижаної фігури митцям знадобилося 600 кілограмів льоду. А далі справа рук самих майстрів. Та головне тут – ідея. Це буде 4 людини, і вони між собою будуть танцювати, і в них руки будуть перетворюватися в крила. Ну, найважче було, напевно, що набрати масу, скласти ці блоки один на один, бо вони, ну, тобто, щоб це було стійко і надійно, і, ну, важко було це все зводити до гори, щоб воно було стабільно таке. На допомогу скульпторам – електропилки, болгарки і навіть праски. Тому що праска, вона має гарну таку рівну поверхню гарячу, а літ якраз так гарно піддається, він так можна ним так легенько моделювати форму. Свої корективи внесла львівська погода. Вирізати із льодових брил при плюсі та ще й на сонці непросто. Саме через це митцям довелось трохи змінити свій задум. Трохи змінив конструкцію, щоб тримали. Ну, мали бути без цих рівнів, мали бути просто стакани вверх. Але оскільки вони нема морозу, вони не клеються, я мусив усилювати. Ну, такі, знаєте, медитації. Ця робота одна із найскладніших. Якщо інші фігури на майданчику цілісні, то ця майже вся деталізована. Скульптор задумав створити ялинку у формі крижаних склянок. Вони символізують сміття, що після свят викидають люди. Тому заради екологічного проекту майстрові довелося неабияк попрацювати. Тут, власне, бачу, є перекриття так зване, а тут немає. Чи витримає скульптура навантаження? Не знаю. Вірю, що витримає. А деяким фігурам погода сьогодні лише на руку. Вийшло сонце, і вона почала так з одного боку топитися і гарно так стікати по тому. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, лід дав такі тріщини, і така цікава текстура льоду проявилася, дуже гарно бачити. За роботою спостерігають туристи. Більшість гостей такі льодові фігури бачать уперше. Для нас це новина, тому що в нашому місті таких немає. Так нам, ми на екскурсії, нам дуже подобається. Креативно, тому що це дуже складна робота, зробити з льоду
такі скульптури. Пойдемо зараз розглядати скульптури подробно. Льодові персонажі до вподоби і малечі. Мені подобається оця жаба і нога. Подобно, що вони красиві. Великі, гарні? Так, гарні. А уже ввечері усі фігури засяяли. Справжнього святкового шарму додали кольорові вогники. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер. Люди в народних строях, різдвяні пісні та, звісно, коза. Харковом уже вшосте пройшовся вертепфест. Цього року через карантин гостей з інших регіонів вирішили не запрошувати. Та навіть попри це фестиваль зібрав майже 2000 учасників. Усе бачила Світлана Шукера. Серед містя Харкова заполонили люди в народних строях. Козу привезли! А це коза. А це ми вам даруємо капусту, щоб у вас не було в хаті пусто. Даруємо вам часник вашого дому, оберіг. Даруємо вам траву цілющу, щоб не чоловік був не петущий. Даруємо вам горіх, щоб не робили гріх. Тут і традиційний вертеп. Це коза завзята, не вкуплена, а крадена в нас коза циган. Ангели, які захищають від злої сили. Господар у нас ось такий із різдвяною зіркою. Можемо долю нагадати. І вертеп на злобу дня. Тематику коронавіруса. У нас є вакцинатор, антивакцинатор, і вони між собою сваряться і вирішують, чи потрібна вакцина. О півдні колона рушає. На чолі оркестр Нацгвардії. Учасники святкової ходи від малого до великого співають і передають різдвяні побажання. Містяни та гості не проходять повз таке дійство. Учасники ходи не стримуються і пускаються в танок. Тільки заходить там жито роди, де не буває, там вилягає щастя, здоров'я, усього-усього вам добро. Всього. І святами! Вітаємо всіх зі святами! Колона майже з 2000 учасників зупиняється біля оперного театру, щоб гуртом заспівати «Нова радість стала». Одночасно із Харковом «Нову радість» співали в Польщі та Португалії. Закінчилося дійство імпровізованим концертом. А увечері учасники вертепфесту щедруватимуть у торговельних центрах Харкова. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків». А в Миколаєві щедрують навіть у транспорті. Там вийшов на маршрут святковий тролейбус. У ньому пасажирам співають як давніх різдвяних пісень, так і сучасних. Чи впливає додаткова послуга на вартість квитка? Наша Марина Михайловська проїхалася і перевірила. Звичайний суботній день в Миколаєві. На зупинках волелюдно, холодно. Люди пошвидше намагаються сісти в транспорт. Аж тут. Щедрих, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Пасажири одразу впізнають мелодії і підспівують. Я дуже щаслива, я їду до роботи. Попала в такий тролейбус. А від цього? Дякую дітям, що попала, як дітки співають. Цілий день зелень, дзвоники звенять. Тролейбус курсує за своїм звичним маршрутом, а просто в салоні ряджені створюють святкову атмосферу своїми співами. Щедрик, щедрик. Також добрий вечір тобі, пане господарю. Теж у Теслі. Також нова радість стала. Ця акція для того, щоб підтримувати українські традиції і також їх поширювати в Миколаєві. Адже це дуже важливо, щоб ці колядки звучали у всіх домах. Студенти зізнаються, до перформансу готувалися з особливим очікуванням. Продумали репертуар, костюми та декорації. Вчора цілий вечір ми вирізали янголята, ми вирізали дзвоники, ангелики, гірлянди, ісусики. Це символи Різдва, і ми хочемо показати цінність саме цього свята.
Пасажири реагують по-різному, але більшість радіють святковому супроводу поїздки. Город Николаев, он больше русскоязычное, да, население. И популяризация вот этих народных обычаев, особенно на украинской мове, это очень хорошо. Це пасажири і люди за сьогоднішній день нам накидали грошей, навіть і шоколадку дали. Такі новорічні тролейбуси – візитівка Миколаєва, кажуть організатори. До різдвяних свят їх запускають вже 8-й рік поспіль. Тролейбус рухається протягом 6 годин у суботу. Вихідний день, то ми вирішили побалувати людей, так сказати. Роботу святкового тролейбуса анонсують заздалегідь, тож дехто спеціально відстежує його на карті, аби проїхатися. Витрух в такому транспорті стандартний, а кількість вдячних пасажирів рекордна. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Стежте за розвитком подій на нашому сайті, подробності є. Гарного вам вечора, до зустрічі на «Інтері».